Ну а що, вода 50, повністю дома, все затопило, все. Птиця, все потоплене, все. Ось о, собаки, і все. Там як, повністю? Піймочка. Ну, у мене в хаті, якщо можна взяти, то отако. Отак, в хаті в мене води. Ти думаєш, зараз? Ну, тоді було, коли я вікно... Так диви, воно вода вже стоїть. Коли я вікно залазила, то мене... Та там вже на твій рост. Це яка хата, номер? 11. Дід допомагав. Я був в 7-й номер, то дід ходив біля 11-ї хати. Вже було в нас от те, що ми йому зрані евакуювали. Йому таку по шею він курей собирав. Так це ж не скільки було. Бо я залазила в вікно, зайти невозможно. Вікно залазила в хату, мені отак водою.